Регіональну театральну премію «Січеславна» вручили 27 раз. Традиція тривала, кажуть, навіть найбільш тривала в Україні і певною мірою унікальна. Сьогодні в гостях 9 каналу людина, яка може або підтвердити цю інформацію, або спростувати. Голова Дніпропетровської міжобласного відділення Національної спілки театральних діячів України, заслужений працівник культури Олександр Шароваров. Отже, Олександр Вікторович, я вас вітаю в нашій студії. І, мабуть, вперше ви в цій студії не в якості керівника театру, директора театру. Чи сумуєте, чи роботи вистачає у спілці? Ну, робота є у спілці, більш того, є конкурс, який ще буде тривати на посаду директора оперного театру, я буду приймати участь в цьому. Тобто сумуєте? Мабуть, так. Добре, давайте про театральне життя у регіоні і про Січеславну, зокрема, пишатися. Як кажуть, є чим, своя премія, можемо скільки завгодно, але що, крім, скажімо так, гордості, ще є? Ну, по-перше, це професійний рост наших театрів. Тому що, розумієте, в чому унікальність Січеславни? Вона – це фестиваль, який не зовсім розрахований на глядача. Тому що ті вистави, які виставляються в Січеславні, це ті вистави, які глядач може піти і кожен місяць подивитися в будь-якому театрі. Але виключно це конкурс, скажімо так, для професіоналів. Театр прем'єри останнього року сам відбирає, які хоче, які вважає за потрібні, і може до 2 вистав виставити на Січеславну. Як правило, театр обирає ту виставу, яку сильну, яку з їх погляду сильна. І далі приїжджає професійне журі, і це критики на сьогоднішній день, це кандидати мистецтвознавства, це представники всіх регіонів України, для того, щоб не було якогось упередженого ставлення чи чогось такого, вони дивляться виставу, і саме головне, після кожної вистави йде, ну, як кажуть, розбор, якщо так можна сказати, розбор польотів. Ну, в принципі, це критика, це професійні зауваження. Десь вони там показують, на що треба приділити чому увагу, може щось змінити, може. І після цього зрозумієте, це професійна обратна реакція. І є театри, які там можуть ображатися на це. Є театри, які прислухаються. І, в принципі, ну, професіонали, вони до цього прислухаються. І більш того, це журі оприділяє найкращі вистави, і ці найкращі вистави потім отримують гран-прі. Вже, ну, не можу сказати традиційно, але останні роки прийняте таке рішення виділяти 2 гран-прі. Однакові, це найкраща вистава для дітей, найкраща вистава для дорослих. І от за цими критеріями і всі інші театри нашого регіону, з Дніпропетровської, Запорізької області, мають теж подивитися ці вистави і зрозуміти, що на сьогоднішній день там вважається за кращий, чого у них не вистачає для того, що там, що, чого не вистачило, може так. Можу сказати, що, ну так, приоткрить лаштунки, да, що там за лаштунками, я можу сказати, що журі цього року, ну так, десь сперечалося, яку виставу то для дорослих признати найкращому, тому що було от «Ігроки», це молодіжного театру, і «Дядюшкін сон», це театру драми та комедії. Довго сперечалися, вирішили, що «Ігроки» краще. Да, краще будуть, але в принципі журі їх, ну, якби розглядало як рівноцінні вистави. Тому, опять же, я запрошую глядачів, жителів Дніпра, прийти і подивитися ці вистави для того, щоб зрозуміти, чому, за що їм дали гран-прі. Ну, дивіться, ви вже почали про це говорити. Ну, наскільки я розумію, ви не входите до складу журі. Ні. І не маєте впливу на його Ні. рішення, але принаймні коментувати список переможців можете. Так, тому що я, так як СТД є організатором цієї, я особисто, ну, теж якось питаюсь подивитися всі вистави, для того, щоб, ну, по-перше, як голова СТД, я повинен бачити, що робиться у всіх театрах. І, знаєте, як би театр не працював, а кінцевий результат – це кінцевий вистава. Результат. Да, це вистава. Її треба дивитися. Тому я буваю, більш того, я присутній на всіх обговореннях, і тому маю… Ну, особисто для вас, 27-ма Січеславна, чи все було, ну, скажімо так, очікувано?
Ні. Ні. Абсолютно. Тому що здивувало? Тому що тут не можна сказати, що здивувало. Немає такого, що кожен театр там, знаєте, що от цей театр кожен день там кожен рік виграє. Такого не буває. Тому що розумієте, коли постановник хоче поставити виставу, жоден постановник не хоче показати там погану виставу. Ну ще не разу не було, щоб я поставлю виставу, ну таку серед. Ні, я поставлю, це буде бомба. Але театр це колективна така колективний труд. І постановник, художник, там, актор, композитор. Це тільки от коли все об'єднується, як кажуть, зірки от стають от так всі, і воно от виходить чудо. Вистріляло. Да, виходить чудо. А буває так, що люди старалися, все робили, все-все-все, а чуда немає. Розумієте, це і кожен рік це буває. Наприклад, там у нас попередні роки був в фаворитах той же театр «Віримо» Володимира Петренка. В цьому році вони показали дві дуже достойні роботи, але на журі вони, може, так вплинули. Більш того, дуже цікаво в цьому році, тому що і «Ігроки» – це Гоголь, і «Дядюшкін сон» – це Достоєвський. Це осучаснене переосмислення класики, яке на сьогоднішній день може бути цікаве сьогоднішньому глядачу. Більш того, я коли сам дивився виставу, думаю, о, якщо б класику так показували сьогодні, то, може, більше б, скажімо, прихильників класики у нас би було серед населення. Я всіх запрошую. Тому що, розумієте, скільки б ми тут не розказували, як це гарно, прийдіть, подивіться, тому що це дуже тяжко там словами описувати. Дивіться, чи змінилися правила гри на 27-му фестивалі, про що маю на увазі? Я знаю, що роль другого плану нагородили цілу групу акторів. Так, опять же, для того, щоб зрозуміти це рішення журі, я пропоную, є театру драми і комедії сказка о Федоті, да? Тобто про Федота Стрільця. Я пропоную, прийдіть і подивіться, чому журі прийняло. Просто там є у них 6 скоморохів, які грають, ну вони по черзі грають одні і ті ж ролі. Всі разом. І це акторський ансамбль, дуже гарний акторський ансамбль. Не можна виділити когось одного з них. Тому в цьому році, да, таке дуже цікаве таке якесь рішення журі, але воно оправдано. І хто не вірить, опять же, прийдіть подивіться, як це було, та чому це журі прийняло таке рішення. Ну, до речі, і про нагороди, і про відзнаки, і ми свою чергу дякуємо вам, адже на церемонії Січеславна директорка нашого 9 каналу Ольга Володимирова отримала спеціальний диплом у номінації «Пропаганда», дивіться, театрального мистецтва. Це, мабуть, той випадок, коли пропагандистам дуже цікаво. Я можу сказати, що ця премія, вона вже дуже-дуже багато років. Їй більше 20 років теж вручається за пропаганду. І тому в ті часи, коли вона ще заснувала, слово «пропаганда» ще не мало такого значення, як сьогодні. Але, в принципі, ми дуже вдячні тим журналістам, які опікуються театрами, які пишуть, показують, розповсюджують інформацію. Тому що, розумієте, театр один, ну, багато можуть і можуть, але розповсюдження інформації, десь популяризація – це дуже важливо. Річ для всіх театрів. Тому ми, як спілка, це не входить в програму «Січеславне», це просто, як правило, приурочується до цього, до Міжнародного дня театру, і це рішенням правління спілки приймається рішення про тих журналістів, які, ну, на наш погляд, в цьому році внесли найбільший вклад у розвиток, десь популяризацію театрального мистецтва. Так, там були колеги з Запоріжжя, з Кривого Рогу, хто був нагороджений теж. Добре, давайте поговоримо про наші театри. Вони, мабуть, і розташовані в обласному центрі, але певна частина має обласне підпорядкування. А що коїться взагалі за межами обласного центру? Де сильні школи, скажімо так? Сильні школи, ну, теж Кам'янське. Дуже у них вони показали дуже достойну виставу і «Потвора», і «Тайни Мадридського двору». Теж дуже цікаві, сильні роботи. Павлоградський театр, ну, на сьогоднішній день не можу сказати, що вони справили таке сильне враження, але дуже цікаво. Вони, наприклад, взяли п'єсу Тетяни Суліми, яка була написана у 1888 році у місті Павлограді про
Павлоград Єкатеринославської губернії. Тобто, і вони таким чином, вони, ну, як скажемо, знаєте, такий історичний екскурс у життя Павлограду там 150-річної давнини. Тобто, це теж цікава може бути така, ну, така поціновувачем. Да, поціновувачем. І я був повний зал народу, і глядач дуже це сприймав, дуже, ну, для них це було цікаво. Це, скажімо так, було якось. Більш того, мені там казали, що, знаєте, от таких персонажів, як от там показано вистав, ми їх знаємо. Такі. Тобто це теж така, ну, дуже така цікава маленька річ, але дуже ізюмінка. Цікава. Да, ізюмінка. Кривий Ріг, три театра Кривого Рогу. Запоріжжя теж приймає участь. Ну, в Запоріжжі, в Запорізькій області, от тільки в Запоріжжі є театри, на жаль. Тобто от у нас є там більш розгалужена така система у Дніпропетровській області, більше є обласних театрів. Пропоную поговорити про гроші. Наскільки з історії я розумію, що у 2018-му багато кого перетрусило, про оптимізацію заговорили, там, про певні там, зрізання певних коефіцієнтів і таке інше. Ну, якщо говорити зараз, у 2019 році, які настрої? Цього приводу. Ну, настрої такі, що є сесія, ну, для конкретно чотирьох обласних театрів є рішення сесії обласної ради про фінансування коефіцієнта академічності до в програмі розвитку культури до 2020 року коефіцієнт за академічність 1,6 становить, тобто із цього там ведуться всі розрахунки для тих театрів. Наприклад, приклад Запоріжжя показує, що у Запоріжжі той же театр Магара отримує коефіцієнт 2 і питають, а як може бути інакше? Ну, мабуть, наші обласні депутати, може, почують і щось. У різних, я не можу сказати, в Кам'янському теж там не виплачується 2, в Кривому Розі не виплачується 2, але, в принципі... Ну, намагатися потрібно. Так, да, намагатися потрібно. Дивіться, спілка театральних діячів України, чи може вона впливати на життя, скажімо так, наших театрів, чи є важелі впливу на Мінкульт, наприклад? Це, мабуть, останнє запитання. Так, ну, ми співпрацюємо з Мінкультом, ми пишемо пропозиції там, де зміни до законодавчих актів. З театрами ми більш співпрацюємо з конкретними. От той же фестиваль – це та ж співпраця. У спілки є ще деякі фестивалі, які робляться при підтримці спілки. Тобто, ну, ми розумієте, що таке впливати? Да, впливаємо, тому що більша частина працівників театрів, вони є членами спілки. Спілка – це громадська організація, яка існує, в принципі, для професійного росту. Більш того, спілка дає можливість, наприклад, зараз дуже діється багато на рівні всієї України проходять майстер-класів. Тобто майстер-класи завлітів театрів, режисерів, акторської майстерності. І там тож хореографічно, наприклад, в прошлому році на базі оперного проходив майстер-клас Раду Поклітару. Це теж організовувала спілка, фінансувала спілка, проводили відбір зі всіх учасників України. І вся Україна приїжджала в місто Дніпро для того, щоб побути в цих майстер-класах. Це дуже, я так вважаю, значна робота. Наприкінці нашої розмови про приємне. Олександр Вікторович, 27 березня – це ваше професійне свято. Як кажуть, Міжнародний день театру. Так. Так. Вашій особі я вітаю усіх причетних до цієї події. Ну і хочу побажати, знаєте, щоб натхнення, повага, вдячні глядачі і щоб все було гаразд. І коефіцієнт 2. Да, дякую. А я хочу звернутися до всіх глядачів і сказати, приходьте в театр. Тому що театри існують виключно тоді, коли є глядач. І коли глядач... Тому що все, що робиться в театрах, робиться виключно для глядача. Тому приходьте, дивіться, робіть свої висновки, сперечайтеся, але приходьте і дивіться. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що наш гість... Сьогодні був голова Дніпропетровської міжобласного відділення Національної спілки театральних діячів України Олександр Шароваров.